країнами, тими лідерами сьогодні в світі. І мабуть, ми будемо ініціювати звернення до Міністерства економіки, прошу вашої підтримки, щоб зверталися, це підняти з реанімації той закон, який був ще з часів початку цього століття, створення суспільних підприємств. Вони змовили так і пільг податкових, і надходження більше інвестицій. Я думаю, це цікаво бути такий формат, така модель, яка дасть можливість співпрацювати конкретно з економікою Великої Канади. Дуже дозволено так прогресивно свідчає був закон, але потім почався якісь зміни. На сьогоднішній день я бачу в ньому перспективу залучення додаткових інвестицій і своїх підприємств. А це і робочі місця, це і соціальна сфера, це і розвиток і місцеве самоврядування, і в кінці кінці це податки і наповнення бюджету. Так що ми готові до співпраці. Я вже чекав.